Бачили мокрого кота? Ось він, мокрий кіт. Це розумні звірі. Да. Три штуки розумних звірів, які не хочуть мокнути. Один нерозумний, який мокрий лазить. Це портулак. Якщо поганий цемент, то можна розвести на цьому місці портулак. Буде набагато краще і не так спекотно. Ну і економія на цементі. Ми йдемо? Да. А що ми такими зігзугами? Зігзугами йдемо. Що ми тут? Кренделя. Кренделя оставили. Пішли по калюжах. Місце таке тут. Так і сьогодні. Постійно попадається якась курка. Опа, втекла. Пішли. Страшна курка втекла. Пішли. Ми не будемо боятися страшної курки. Куди ми сьогодні тупі-тупі? Не спідем. Не спідем. В долинку. Що ти тікаєш? Що ти трус тікаєш? Ми тут з Кащі прийшли на тебе подивитися. Взяв і втік. Чи в ногу здране. Так і все. Кася і жаба. Я ж бачила, тут десь була жаба. Куди вона ділася? Куди вона поділася? Пішла вона, Кася, по своїм жабічих справах. Да. Нарешті вода стовпом стала схожа на воду. Вона на кладовище всяких там мілкої живності. Кажуть, що навіть риби. Але риби я так очима не бачу, хоча тут попахує трошечки. Щось тут типа не те. Що малий? Що, малий? Далі біла? Ну, пішли. Пішли далі. А, ну, чешуть. Опа. А хто це там? Цікаво. В лісі чорногузів я ще не бачив. А він там приземлився. О, партизан. Хитрі. Гуляє там. Давай, вилазь. Ми тебе збільшимо. Покажи чорногузіна, як ти. Тиняєшся по річках. Прямо. Не чорногуз, а чапля яка. Фламінго. Чого ти кричиш там, Кисю? Я чорногузів роздивляюся, не Кисю. До речі, чапля там через дорогу. Ну, що таке? Що таке, дитина? Що ти мені заважаєш чорногузів роздивлятися? З чаплями. Що таке? Що каже, нема, щоб без ружа там роздивлятися? Ти жабу роздивлялася, вона від тебе втекла.
ось риба, так. Да. Не збрехали. Точно. Точно дохла риба. Не витримала спеки. Хоча, кажучи, можливо, якась зараза її електровудкою глушила. Отаке. Отаке. Ну, тепер зрозуміло, чого чаплі тут лазять. Підбирають дохлу рибу. Добитчики. А це у нас равлики. На споришу. Ну, равлики повилізали. Не встигла. Хоч трошки дощу впасти. Все, вже валяються на дорозі. Хрумтіть, кажуть. Під ногами будемо хрумтіти. Отакий видосик. Кася роздивляється на місяць, який в калюжі плаває. Прикидаєте? Калюжі. Місяць в калюжі. Фантастика після цієї спеки.